Михайло Талема – коваль, який працює у парку культури. Він створює лавку за ескізом, який зображений на столі. Дерев'яні бруси кріпитимуть на металеву дугу. Опорою слугуватимуть два колеса. Ось так вона виглядатиме у завершеному варіанті. Також на ній буде табличка з іменем благодійника, який на неї пожертвував гроші. Сьогодні до нас в гості прийшла перша людина, яка захотіла придбати лавку і із власне іменною табличкою. Вона побувала в нас парку. Прийшла сюди в майстерню, побачила, як лавка виготовляється, подивилася, з якого металу, яке дерево, яка має бути табличка, ми з нею обговорили. За словами мешканців парку культури, створити лавку вигідніше, ніж купувати. Парк потребує щонайменше 50 лавок. І з таким невеличким бонусом, з табличкою, або зі своїм іменем, або з назвою компанії, чи табличка комусь на день народження подарунок, ну, тобто такого характеру. І до нашого здивування і радості люди відгукнулися, ми маємо вже кілька таких замовлень. Те, що працівники парку самі створюють лавку, дає змогу контролювати якість, бо не завжди трапляються відповідальні виробники, каже директор парку Олександр Молодий. Не завжди, скажімо, якщо писати грант, то згідно чинного законодавства з комунальними підприємствами не працюють. Ми створили громадську організацію. Відповідно, от зараз ці всі кошти, які будуть нам дарувати, жертвувати на лавочки, ми будемо на рахунок громадської організації, відповідно, вона буде закуповувати матеріали і дарувати парку. Ми будемо це ставити на баланс, щоб все було правильно, згідно чинного законодавства. Зроблені лавки встановлять на новій алеї у верхній частині парку. Іван Кадисько, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.